Бути мужніми, сильними і здоровими тернопільські гімназисти вчилися у правоохоронців. Подробиці у сюжеті. Бути мужніми, сильними і здоровими тернопільські гімназисти вчилися у правоохоронців. Діти повинні бачити у міліціонерові помічника і товариша, переконані тернопільські правоохоронці. А створювати такий імідж слід через безпосереднє спілкування. Відтак співробітники обласного управління міліції часто запрошують у гості учнів місцевих шкіл, професійно-технічних училищ, студентів вишів. На екскурсії обласного управління міліції побували школярі з Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Діти зізналися, що дуже чекали цього, адже не щодня є можливість завітати у головну будівлю обласної міліції. Деякими секретами своєї професії поділився із юними гостями Олексій Криворучко. З учнями гімназії імені Івана Франка проведено бесіди на тему зброї, розказано, що можна брати, що не можна брати, як користуватися. Коли треба кликати батьків, якщо знайдуть якісь знахідки, проведено профілактичні бесіди на рахунок вживання спиртних напоїв, наркоманії. Також розказано, що вони один одного підтримували в повсякденному житті, тобто допомагали і в стресових ситуаціях, і в звичайних ситуаціях, бо в майбутньому це їм пригодиться. Разом із правоохоронцем учні побували у тирі та спортзалі, де саме тренувалися міліціонери, а також дізналися історію правоохоронного відомства краю у музеї. Олексій Криворучко добре знає, аби зацікавити дітей, розповіді недостатньо, тому й влаштував для них справжній інтерактив. Школярі на собі відчули вагу міліцейських засобів захисту, близько роздивилися зразки навчальної зброї та навіть позмагалися з міліціонером у силі та спритності. Ідучи на екскурсію в обласне управління міліції, школярі хотіли пізнати щось нове та небуденне. І їхні сподівання справдилися. Сьогодні ми мали змогу зустрітися з працівниками міліції. Нам дуже сильно сподобалася зустріч. Ми дізналися багато нового для себе і оволоділи цікавими звичками та новими. Ми були в музеї, були в тирі, були в спортзалі. Ну, тут дуже гарно, все класно. Я дуже рада, що я прийшла сюди на екскурсію зі своїм класом. Нам дуже багато чого цікавого розповіли. Це було дуже захопливо. І я дуже дякую всім за те, що нам так розказали і детально показали. Мені дуже сподобалась історія МВС. Нам розказували про наших героїв, про різну зброю, про різні грамоти і нагороди, що наші міліціонери виграли. Ми дуже раді, що відвідали цей заклад, адже ми дізналися, як захистити себе і свого ближнього. На прощання міліціонер побажав юним гостям рости здоровими та відважними. А тим, хто, закінчивши школу, відчує покликання стати на варті законності і порядку, порадив вступати у міліцейські виші.